час показового пілотування упав на їхні голови. Ці кадри побачив цілий світ. Проблема в тім, що в Житомирі, звідки прилетів винищувач, під час тренувань пілоти, ймовірно, звикли бачити глядачів праворуч, а у Львові виявилось навпаки. До того ж, над Скниловим екіпаж уперше виконував фігури. Вони тут не тренувалися. Очевидно, вийшовши з косої петлі, пілоти повернули голови вправо, шукаючи глядачів. Цієї ж миті один з них і запитав, де глядачі. Саме питання та усвідомлення відповіді, що чи не головний орієнтир глядачі зник, мабуть, змусило розгубитися пілотів на якусь мить. Це секунда чи дві заніміння. Тоді, ймовірно, і відбулося значне осідання машини. Звичайно, сприяти відхиленню могла й велика кількість палива, бо літак, що мав повертатися до Житомира. Він не мав перевищувати 24 градусів. Це означає, що в нижній точці виконання фігури літак буде на 200 метрів від землі. Понад 30 градусів – граничний пілотаж, оскільки машина не встигає вивернути угору. Колишній керівник «Соколів» Віктор Росишанський каже,